Змінити свою колишню позицію, яка вона зараз. Дивіться, ми тільки що коли розпочали наш брифінг, ми спочатку сказали без політики і без втручання різних провокацій, так? Я вважаю, що ваше питання це провокаційне, але хочу відповісти. Ви знаєте, те, що чи слухав я прес-конференцію Путіна, слухав. Якщо ви хочете в мене запитати, чи Росія агресор, те, що вона не агресор, я такого не казав ніколи в житті. Якщо зараз хочете запитати, чи агресор, чи не агресор, агресором Росія була з першого дня, після того, як захопила Крим, коли взяла анексію Криму. Зрозуміли мене, так? Далі відповідати, чи не треба відповідати? Все, дякую.